На ЮА першому триває робота Суспільної студії. З вами Дарка Гірна і Анатолій Єрема. Ми би так само, як і в новинах, залюбки поговорили про пінгвінів, але маємо нагальніші проблеми. Забезпечення лікарняними ліжками хворими на ковід і взагалі матеріальне забезпечення хворих. Про це будемо спілкуватися з екс-очільницею Міністерства охорони здоров'я України, пані Зоряною Сколецькою, яка є в нашій студії. Пані Зоряно, вітаємо вас. Вітаємо. Ну, а перед тим, як розпочати нашу розмову, давайте подивимось історію про Віталія Конюха, який захворів на COVID-19 влітку. Чи швидко тоді отримав медичну допомогу? Давайте подивимось у нашому сюжеті. Віталій Конюк їхав з Києва до Вінниці навідати батьків, коли в дорозі йому стало зле. Почував першення в горлі. Таке странне, появилась слабость дика. Я почав обзванювати в связи с тем, что я проживаю в Киеве, у меня семейный врач в Киеве, начал звонить по винницким больницам, меня везде футболили. Полдня я на это потратил. Я на свой страх и риск пошел за свои деньги, пошел в частную клинику, сделал тест. Результат виявився позитивним, тож чоловік знову шукає допомоги. По второму кругу я вот реально полдня просидел на телефоне. У меня вся страница была исписана телефонами. Они мне говорили, придите к участковому. Я не к участковому, а к семейному. Я говорю, я повторяю ему, я живу в Киеве, у меня здесь семейного врача нет. На любого. Я начинаю вызванивать вообще всех, меня возвращают на те же телефоны, на которые я уже звонил. В итоге я устроил скандал, я поехал, сделал КТ. Оказалось, двустороннее воспаление легких. Забрал я эти результаты. И вызвал бригаду скорой помощи. Рассказал я врачу, что как, к чему. Он посмотрел результаты, говорит, госпитализация. Но такое дело, в Виннице мест нет вообще. И мы вас везем в Калиновку. Віталій був у лікарні 2 тижні. Скаржиться, щоб отримати лікування, витратив багато часу на з'ясування подальших кроків. Ніхто ніяку відповідальність на себе не хотів брати. І от, якби другий же вже плюнув, у мене просто вже пішло на принцип. Я думаю, да ну що, я реально себе плохо чувствую, да, у мене реально положительний тест. Все, давайте щось робити, хоча б скажіть, що робити. Євгенія Опекунова, Юлія Вознюк, Суспільна студія, Вінниця. Я зараз готовий почути ще одну історію пацієнтки, яка зараз хворіє на ковід. З нами на зв'язку Катерина Нестеренко з Мелітополя на Запоріжжі. Катерино, вітаємо вас у ефірі Суспільної студії. Я бачу, що ви зараз перебуваєте в лікарні. Як ви себе почуваєтесь? Який стан вашого здоров'я? Ну, сьогодні, скажімо так, перший день, можна сказати, що я родилась на світ. Сьогодні я вже практично могу самостоятельно дышать без помощи кислорода. Вот. Есть, конечно же, проблемы по отдышке, по задышке. Но, в принципе, конечно же, мне уже намного лучше. Спасибо. А как долго вы перебываете в лекарне? Смотрите, я заболела 4 числа. Положили меня в больницу, в госпиталь 8 или 9. Ну, состояние было довольно-таки, ну, сложноватое, сатурация низкая была, 82. Катерино, а наскільки легко було, власне, влаштуватися в лікарню? Яка зайнятість госпіталю? Значит, смотрите, сейчас на данный момент госпиталь практически под завязку. Это там, где лежу я. У нас в городе 2 госпиталя. Вот, в котором лежу я, практически он весь, ну, под завязку забитый. Очень много самообращений, очень много людей приезжают, кто на такси, кто на своих машинах, кто своим транспортом. Люди просто-напросто приезжают, уже просят помощи, помогите. Очень много жалоб почему-то на семейных докторов, что не вовремя это все происходит, потому что дети, ну, люди загружаются, люди, ну, к сожалению, это страшная болезнь. А як із забезпеченням? Скажімо, вам доводилося щось з препаратів докуповувати для того, щоб лікуватися? Чи все ж таки вас усім забезпечили у лікарні? І чи забезпечили киснем також? Да, по поводу этого я вам хочу сказать сразу, что что-что, но власти нашего города, они, у них получилось справиться с обеспечением кислорода, был проведены, сделана огромная работа, очень много точек были проведены, ну вот я сейчас
я не знаю, будет видно или нет, то есть кислородные точки эти есть везде, в каждой палате. Баллонов огромное количество, была вырыта яма. В общем, как бы с этим справились наши власти. По поводу обеспечения я вам хочу сказать сразу. Лично меня обеспечивали. Я практически ничего не покупала. Я покупала, дополнительно я покупала препараты там для сердца. Проблемы были у меня с сахаром. Скачок сахара большой при ковиде, как бы это бывает. А так полностью от шприцов до всього мене обезпечили. Дякую, пані Катерино. Я бачу, що вам вже важко говорити. Бажаємо вам швидшого одужання. Тримайтеся. З нами на зв'язку була пацієнтка Катерина Нестеренко, яка перебуває у Мелітопольській лікарні на Запоріжжі і лікується від ковіду. Ну і до нас долучається Роман Родина, керівник штабу проти розповсюдження COVID-19 при Міністерстві охорони здоров'я. Доброго дня, пане Романе. Отож, почули щойно, що все-таки лікарня Мелітопольська під зав'язку зайнята, так? Є труднощі з тим, щоб людині лягти, так, на госпіталізацію. Як ви вирішуєте зараз це питання з ліжкомісцями і в яких регіонах, можливо, треба навести найбільшу різкість на це? Доброго дня. Штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, пов'язаної з розповсюдженням коронавірусної хвороби COVID-19, веде щоденну статистику щодо зайнятості ліжок у всіх регіонах України, і в тому числі по кожному закладу. Щодо цифр зайнятості, то зараз у нас по Україні зайнято 32% ліжок. І якщо аналізувати по областях, то найбільша зайнятість в цілому по області є зараз у Миколаївській області, це 48%. В інших областях зайнятість не перевищує 35-40%. Постійно збільшується кількість ліжок, які відведені для госпіталізації хворих на COVID-19. І наразі кількість ліжок вже складає більш ніж 66 тисяч. І з цих 66 тисяч 82% ліжок вже забезпечені киснем. Тобто це той показник, до якого ми всі прагнули, і держава докладала зусиль, місцеві органи влади, щоб провести кисень до 80% ліжок, відведених для госпіталізації хворих на COVID-19, і ця мета досягнута. В деяких областях, наприклад, у Кіровоградській області, взагалі 100% ліжок, відведених для госпіталізації хворих на COVID, забезпечені киснем. Тобто, в принципі, зараз ми можемо сказати, що система охорони здоров'я у нас готова до прийому хворих, у нас... Чому ж тоді в деяких пацієнтів виникають проблеми з цим? Ви маєте на увазі проблеми з чим конкретно? Я просто з тим, щоб з госпіталізацією. От нам щойно з Мелітополя казали, що лікарня вже заповнена під зав'язку. І, в принципі, ці цифри, вони досить оптимістичні, навіть 48% найвищих на Миколаївщині. Але це, як на мене, воно трошки нагадує середню температуру по лікарні, бо є все-таки якісь точкові там міста, селища, де заповнення ліжок вже сягає 100%. Як ви розрулюєте такі ситуації? Так, можуть бути такі лікарні, які заповнені більш ніж на 50%, більш ніж на 70%. Ну, ситуація може розрулюватися кількома методами. Ну, перший метод. В кожній області є так звані маршрути пацієнтів, які підлягають госпіталізації. Тобто, якщо пацієнт підлягає госпіталізації, припустимо, ну, умовно кажучи, в місті Н, і в місті Н нема ліжок, то згідно маршруту пацієнта цей пацієнт має бути перевезений до іншого міста або селища, де є вільні ліжка. Крім того, спеціально зараз відводяться лікарнями місця для госпіталізації хворих з підозрою на COVID-19 і хворих вже з підтвердженими. Тобто тут теж є маршрути пацієнтів, які передбачають направлення пацієнтів з підозрою в визначені заклади. Це перший шлях. Другий шлях, якщо у місті або у селищі або в районі перевищує зайнятість ліжок 50%, то департамент охорони здоров'я можуть звертатися і звертаються до керівника робіт, тобто до міністра охорони здоров'я, з
проханням включити ще один заклад до переліку ковідних лікарень. І ми це виконуємо, тобто ми готуємо, штаб готує розпорядження керівника робіт. Зрозуміло. Дякуємо, пане Романе. З нами на зв'язку був Роман Рудина, керівник штабу проти розповсюдження COVID-19 Міністерства охорони здоров'я України. І, власне, це цікаво, тому що так, звучить дуже красиво, але от те, що я бачу, те, що розповідають мені друзі, знайомі, і те, що, власне, мій досвід підтверджує, наші респонденти, що не все так добре, як каже пан Роман. Пані Зоряна, ми вже обоє перехворіли, тому ми маємо власний досвід. Чудово. Так. Це завжди обмін досвідом, це завжди хороша історія мати реальну картинку без якихось там офіційних заяв. Пані Зоряна, ну але все ж таки, чи все так добре, як ми почули? Україна є велика з багатьма областями. І в кожній області ми маємо розуміти, що залежно від того, як керівництво області, як кожен керівник лікарні, директор лікарні розуміє відповідальність і виконання своїх функцій, наскільки кожен з них виконує встановлені ті самі протоколи, маршрути, так воно організовано. Є області, в яких все працює як годинник, претензій немає, списки пацієнтам не видають на ліки, в лікарні все є. І госпіталізація так, як має бути. І є області, в котрих ніхто нічого не розуміє, ніхто не відповідає, ніхто не консультує, сімейні лікарі не організовані. Таке дійсно було навесні. Я сама просто кілька разів, просто коли дізнавалася про якісь ситуації, що якісь пацієнти не можуть зрозуміти, що їм робити, дзвонила керівництво, вже не будучи навіть міністром, коли з області казала, що у вас відбувається? Ну, ми сімейним лікарям розказували, що вони мають робити, куди направляти пацієнта. Я кажу, я вас інформую, що ваші області, ваші сімейні лікарі, видно, потребують ще раз провести з ними роботу інформаційну і ознайомитися ще раз, можливо, під розпис, з протоколами, тому що пацієнти, які в вашій області звертаються до сімейного лікаря, наприклад, сімейний лікар навесні направляв з районного центру, з районного містечка в обласний центр власним ходом пацієнта на тестування з підозрою на ковід. Вочевидно, то ще самі сімейні лікарі. Ми просто про сімейних лікарів хочемо окремо поговорити, але зараз хочемо більше от, власне, на цій вторинній ланці, про сказали, лікарні поговорити. Але ви сказали, що є регіони, в яких воно все працює як годинник, але от ми вмикали Вінницю, що, правда, ситуація там була така влітку, і от зараз Запоріжжя, то якось вони не втрапляють, очевидно, в цей список регіонів, де все як годинник. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про Вінницю, наприклад, це ж ми ситуація влітку, вона могла дійсно бути ще налагоджуватись, налаштовуватись, і зараз вже може бути зовсім інакшою. Та сама ситуація, наприклад, з цією лікарнею в Маріуполі. Мелітополі. Сказано, що в лікарні в місті є дві лікарні. Так от в цій лікарні, можливо, є гарна історія з забезпеченням ліками, з облаштуванням кисню, а в іншій, наприклад, лікарні, можливо, нема проблем з самими безпосередніми місцями і госпіталізацією. Ми не можемо по одній лікарні робити зріз по ситуації в країні. Від кожного керівника лікарні настільки багато залежить. І от тут ключова історія – це кожному зрозуміти і кожному українцю. І в разі, якщо щось не влаштовує, скаржитись. А як ви оцінюєте ситуацію в столиці? Бо ми, наприклад, навіть від колеги отримували фотографію в одній з київських лікарень, де лікуються пацієнти з ковідом. Просто лежали пацієнти там на табуретках навіть, в коридорах. Там навіть на картинку і подивитися, столиця, і все було зрозуміло. Це столиця, нам пощастило без госпіталізації. Та, і вибір медичних закладів, і вибір послуг. Тобто в столиці з цим проблем немає, і все одно така ситуація. Це було коли? У жовтні Мирослава хворіла. Ні, я маю на увазі, коли госпіталізація була на коридорах. Ну, в кінці жовтня, здається. В кінці жовтня вона була. От з цим теж є питання, от коли було сказано Романом, про те, що якщо в місті ми розуміємо, що є наповненість ліжок більше, наприклад, 70%, необхідно готувати, перепрофільовувати ще одну лікарню. І в даній ситуації є питання, чому везли в цю лікарню, чому не везли в інші перепрофільовані. Скажу одну річ, котра, власне, залежить від керівництва міста чи області. Коли ввели оце фінансування по договорах із Держслужбою здоров'я, і коли кошти за певною формулою, але все одно залежить від кількості госпіталізованих і зайнятості ліжок пацієнтами, керівництво лікарні було зацікавлено госпіталізувати, навіть якщо це були коридори.
І це потрібно контролювати з точним міністерством. Але міністерство не може в кожну лікарню зайти. Тому скаржитися, інформувати Національну службу здоров'я і міністерство, що мають місце от такі пацієнт, якому... неправильні. Пані Зоряно, ну, просто про адміністративні собі... речі, а от що робити пацієнтам, які так хворіють? Людина, тобто, яка так зле, а її привозять, кладуть в коридор, от як їй себе захистити, вибороти свої права? Тут є два моменти. Угу. Один є момент, якщо людина в не геть гарячому, в такому гострому стані, там реабілітація потребує реабілітації в реанімаційному відділенні, угу. Перепрошую, не реабілітації, реанімаційного відділення, і може вибирати, то насправді в нас є законне право кожного вибирати не тільки лікаря, але і медичний заклад. Угу. І необхідно це про людей, які в містах живуть, так? Наприклад, якщо людина хворіє в сільській місцевості. Там сільській місцевості рідко, коли лікар... взагалі є ковідна лікарня. Лікарня. Тобто переважно все одно будуть в районах. Та навіть сімейними лікарями є труднощі. Ми ж думали, що ми сімейних лікарів тоді не обговорюємо. Але якщо ми говоримо про госпіталізацію, тобто в кожному в селах немає переважно ковідних лікарень, тобто вони хоча б є в районах. І далі ми починаємо дивитися. Перше, дійсно, що якщо районна лікарня переповнена і вже госпіталізують на коридор, то треба говорити про те, що я поскаржуся в службу здоров'я або Міністерство охорони здоров'я, якщо мене не госпіталізують належні умови. Належні умови – це точно є палата, облаштована відповідно всіх встановлених стандартів. Ну, але ж і навіть медики, вони не є всесильними. Є і обмеження медичного персоналу, і, власне… Для цього, власне, є відповідальний за надання медичної допомоги. А медичну допомогу надає заклад і, власне, керівник лікарні є відповідальний. Якщо він допускає порушення встановлених правил і госпіталізує на коридор, то це відповідальність керівника лікарні, котрий може бути притягнутий до відповідальності власником місцевої влади, вплоть до звільнення. І це насправді мало хто це робить, але потрібно про це більше говорити. А друге, якщо лікарня буде порушувати встановлені стандарти, то це може бути підставою до міністерства початку процедури призупинення ліцензії. А для чого головні лікарі це роблять, щоб отримати більше коштів? Щоб отримати більше коштів. Вони розміщують на коридорах, замість того, щоб відправити в сусідній район, наприклад, вони розміщують на коридорах і їм платять за це просто більше грошей. В ковідних лікарнях в кінці року, за даними Міністерства фінансів, ті лікарні, котрі мали ковідних пацієнтів, осіло на рахунках, тобто не були ще використані, 10 мільярдів гривень. Що це означає? Це означає, що коли вони були пацієнтів вже не було? Ні, коли були бюджетними установами, ці гроші в кінці року згорали, як всіх бюджетних установах. Коли вони тепер є некомерційними комунальними підприємствами, і вони отримали кошти за свою діяльність, то ці кошти на сьогодні в ковідних лікарнях перевищують, котрі вони отримують, їхні видатки. І насправді вони мають можливість і підняти зарплати, і зробити ремонт, і дуже багато чого зробити. Але проконтролювати цю історію, щоб вони ці гроші не поклали на депозитні рахунки, не в якийсь інший спосіб розтратили, має власник, місцева влада. Але тут ще аспект важкість пацієнта, транспортування його. Наприклад, якщо немає можливості людину перепрофілювати в інший заклад, так як ви кажете, тому що відстань між медзакладами дуже велика, може просто не встигнути людина в важкому стані доїжджати. Я пам'ятаю, десь місяць тому ми показували кадри, як в Чернівцях з одного відділення в інше переносять пацієнта, і то були жахливі кадри. Ви пам'ятаєте? Так, це про переміщення, але ми зараз говоримо про тяжкого пацієнта, який потребує реанімаційних заходів. Ну, ми зараз говоримо про те, що в лікарнях переважно зайняті ліжка, звичайно, тобто в палатах середньої тяжкості, а в реанімаційних все-таки знаходять можливості і госпіталізують. Тобто немає такого, що тут забити повністю реанімаційні відділення, пацієнта не врятували. Це дійсно, ну, скажімо так, вирішується питання. А от далі питання – переміщення між відділеннями. Взагалі, переміщення, можливо, пацієнтів частину в інші лікарні, котрі мають місця. Оце є питання місцева влада, котра це все повинна контролювати. І це, власне, є та історія, яку ми говорили про госпітальний округ, котрий має мати вищу владу на область і розуміти, де є ліжка вільні, де хто їде, оцей маршрут, контролювати, щоб він виконувався. На жаль, на сьогодні місцева влада дуже часто ще не розуміє своєї ролі. І каже, а ми що тут? Ми нічого, там лікар, там міністерство. Ні, вони на сьогодні мають владу і повинні це робити. І тоді не буде таких історій, як ми можемо почути, чи в Фейсбуці прочитати. Так, і пацієнтам варто пам'ятати про свої права, за права треба боротися. Я так перефразую ваш меседж дуже коротко. І в разі чого щось вас не влаштовує, будь ласка, телефонуйте на гарячу лінію МОЗ. Абсолютно. Я просто скажу, в 90-х роках, коли почали розмовляти про права споживачів,
Ніхто не вірив, що це взагалі буде хтось захищати ці права. Хтось буде повертати зіпсований товар в магазин. Зараз для нас це норма. Права пацієнта – та сама історія. Ми повинні про свої інтереси відстоювати, і на сьогодні є механізми їх захисту. Дякуємо. Пані Зоряно, ми з вами продовжуємо розмову, і ще не поговорили про медичний персонал, власне, про забезпечення наших лікарень медиками, медсестрами, і про звільнення, яке відбувається. Отже, залишайтеся Суспільним, поговоримо про це. Студія триває. З вами Дарка Гірна та Анатолій Єрема. І також в гостях у нас Зоряна Скалецька, екс-міністерка охорони здоров'я України. Ну і говоримо далі про те, чи є проблема браку медиків в українських лікарнях під час пандемії. Розпочнемо з історії. В Черкаській міській лікарні швидкої допомоги не вистачає медичних сестер, хоча їм обіцяють 15 тисяч гривень зарплатні. В яких умовах працюють медики, бачили журналісти Суспільного. Це медсестра ковідного відділення Марія Мандзюк. З хворими на ковід працює з листопада. Раніше це було терапевтичне відділення. Було легше, не було цих всіх комбінезонів. Пацієнти були якісь легші. Зараз кожна третя людина дихає концентратором, важко задихається. Зміна Марії триває протягом доби. За цей час їй треба заправляти крапельниці, давати ліки, приділити хворим увагу. Це добре, що ми сутки через троє, бо є час відпочити. Бо бувало і гірше. Коли не було людей, ми працювали частіше. Разом із Марією працює ще одна медсестра Ірина Бреус. Вони удвох протягом 24 годин доглядають за пацієнтами відділення. Прийшов на зміну, одівся і ходиш сутки. Остаються, бувають сліди від респіраторів, від очків. Буває, навіть доходить до того, що синяки остаються. Пацієнт відділення Михайло Бачиріков тут лікується протягом тижня. Каже, медсестри заслуговують на більшу зарплатню. Трудяться так, що мені їх жалко. Їм не те, що там по 10 тисяч, по 30 треба платити. Старший фельдшер відділення Юрій Пулик говорить, на плечах двох чергових медсестер тримається добовий догляд за пацієнтами. За таку роботу дівчата отримують по 15 тисяч гривень зарплатні. Медичного персоналу у відділенні бракує. Люди, будемо так казати, потікали із медицини. Знайти зараз людей назад дуже важко. Тепло в лікарні є, зарплату платять вчасно. Ну, треба людям допомагати, ми це все переживемо. Реанімаційне та відділення анестезіології, де нині лікуються важкі хворі на коронавірус, найбільше потребує медичних сестер, розповідає старша медсестра міської лікарні швидкої меддопомоги Тамара Левченко. Сюди треба нам медичні сестри, які вже будуть висококваліфіковані, які десь працювали в стаціонарах, мають досвід роботи. Брак кадрів виник через те, що заклад залишають фахові медсестри, які навчені працювати. Дуже велика в нас плинність кадрів, люди звільняються, їдуть за кордон, міняють професію, на жаль. Ірина Філенко, Тамас Горозі, Черкаси. Ми, власне, зараз будемо говорити з нашою співрозмовницею, екс-очільницею Міністерства охорони здоров'я Зоряною Скалецькою про ситуацію із забезпеченням медперсоналом. За даними Національної служби здоров'я України, станом на листопад місяць, з квітня по листопад, верніше, в Україні близько 5 тисяч одиниць медперсоналу звільнилися з лікарень, власне, коли почалася епідемія. Я так розумію, на початку ще не було вирішено питання з оплатою. Зараз, як ми бачили сюжету, начебто виплачують, казав лікар, що виплачують зарплату. Все, тим не менше, персонал іде з лікарень. Як спинити цей потік? Які причини, чого ж зараз медперсонал тікає? Навантаження велике? Я скажу так, що це для мене дуже болюча тема. Взагалі, наскільки я переживала і намагалася зрозуміти, наскільки система ми можемо допомогти, оскільки ковід просто підняв цю проблематику взагалі на світовому рівні. І взагалі в світі йде перебалансування, менше лікарів, більше медсестер. Медсестри отримують більше повноважень, і дійсно медсестер бракує взагалі по світу. Медсестри з Польщі їдуть в Великобританію, медсестри з України.
України їдуть в Польщу. І це відбувається постійний процес глобальний в світі. Але коли ми говоримо про Україну, ще до ковіду, я намагалася максимально знайти порозуміння між спроможностями, які є в системі, між тим, що насправді потребують медичні працівники. І тут є дві речі. Одна річ, яку ми можемо зробити як держава, тобто виділити більше коштів. Ну, кошти ніби виділяють, але... Ні, коштів насправді, ми розуміємо, що коштів більше потрібно в систему. Тому що насправді система – це є ліки, обладнання і медичні працівники. Але ж на цей рік наче закладено в бюджет достатньо коштів. А от тут, власне, виходить найбільш важлива друга компонента, яку, знову ж таки, повертаючись, в нас допомога медична надається закладом. Легальна медична діяльність будь-якого медичного працівника є тільки тоді, коли він працевлаштований в лікарні. Це означає, що він, всі його права, покриваються трудовим законодавством. Так от я вам скажу, що ще навіть до міністерства, коли я займалася як медичний юрист, допомагала в різних справах, порушення масові по всій Україні. В чому? В трудових прав медичних працівників. Не забезпечується умови праці, не забезпечується охорона праці. Але ключова історія в іншому. Медичні працівники не відстоюють свої права. Вони не пишуть скарги, вони пишуть в Фейсбуці, вони пишуть для журналістів, скаржаться. Ну вони не пишуть скаргу на керівника лікарні, на роботодавця. Відповідні в нас дуже сильно трудове. Куди скаржитися? Місцевій владі чи в міністерство? У нас є відповідні інші інспекції по охоронній праці. Скаржитись туди. І тоді воно зовсім може по-інакшому працювати. І коли ми бачимо, що не зараз при ковіді не видають ті чи інші засоби охорони захисту, знову ж таки, це охорона праці. І це знов до керівника лікарні. Це знову ж таки, а тепер про зарплати. Елементарно. Ми бачимо, такі історії були по Україні навіть зараз, коли гроші приходили достатні, а керівник лікарні не піднімав зарплату. Але тут є питання медиків, є питання пацієнтів. Я, наприклад, коли лікувалася, в мене була легка форма ковіду, і в мене були перебої в комунікації з моєю сімейною лікаркою, тому що її ставили і на тестування, і на швидку, і так далі. Завантаження було шалене. Але для мене, як для пацієнта, це, ну, мені треба було також її увага. І, власне, що робити пацієнтам, які опинились в схожій ситуації? Нема лікаря, що робити? Ні, тут... Лікаря або хто в лікарні? Або лікар недоступний, так? Або доступний раз в тиждень там. Якщо ми говоримо про доступність медичної допомоги, якщо ви маєте, наприклад, декларацію, декларація – це ж лише один з моментів. Головне, що ви маєте фінансування оплачене на дня медичної допомоги в цій амбулаторії сімейні, наприклад. Це означає, що керівник лікарні має забезпечити на випадок лікарняного вашого лікаря, хто надає його допомогу. А не так, ваш лікар на лікарняному нічого не знає. Це відповідальність керівника сімейної амбулаторії просто... дати вам заміну коштів. А якщо в ідеальній країні? Ні, це не про ідеальну картину. Тому що він отримує кошти за надання медичної допомоги для вас. І він має це організувати. І якщо він це не організовує, то є питання, чому його ніхто не притягує до відповідальності. Чому ніхто йому не каже, чому так відбувається. І от що ми маємо ситуацію з ковідними? Коли медсестра каже, добре, що ми працюємо раз доба на три, так це норма. Це норма тоді, коли людина може відновити здоров'я, це тоді, коли керівник лікарні розуміє, наприклад, що йому бракує медичного персоналу. Наприклад, хтось пішов на пенсію. Ми ж розуміємо, що з 5 тисяч хтось міг піти на пенсію, хтось міг з інших причин залишити професію. І не всі 5 тисяч пішли, тому що, наприклад, ковід надійшов і велика навантаженість. Це ж не тільки з закладів ковідних пішли, зміняли роботу і робоче місце. Тоді він має звернутися до місцевої влади. Ми мали такі приклади в Україні, коли місцева влада виділяла соціальне житло і переманювала, запрошувала з інших областей. А ми часто показуємо такі матеріали з Черкащини, наприклад, що вони дають хату, дають машину, а лікаря нема. І місяцями шукають. Не можуть заманити. Я не знаю, що ще... Насправді погано інформують інші області. Є таке, що вже люди переїжджали, по Україні є. І це, власне, є другий момент. А чи наше міністерство координує, скажімо, такі речі? Вона може допомогти інформаційно медикам, скажімо, з іншого регіону, з великого міста, яке... Можливо, там нема де працевлаштуватися, а тут тобі абсолютно, і хата, така і все. Інформація ти вирішиш є. Всі свої така проблеми. Така інформація тільки надходить до міністерства. А хто чим займається? Це в міністерстві відповідні, відповідні департаменти точно таку інформацію і можуть мати, і можуть перенаправити. І знову ж таки, якщо, скажімо, у нас дуже багато дивляться в сільській місцевості. Так. І зараз в багатьох громадах позакривали ФАПи. І люди просто не знають, от, що їм діяти в цій ситуації. От коли ми говоримо про закривали ФАПи, тут треба теж розуміти. ФАПи дуже часто просто
реорганізували, приєднали до районної лікарні. Угу. І це означає, що насправді він просто втратив свою статус окремого, наприклад, юридичної особи, пункту фельдшерсько-акушерського, але він все одно залишився частиною медичної інфраструктури. Це перше. Друге, якщо насправді немає того чи іншого медичного працівника, не знаю, виїхав, помер, це власна робота, знову ж таки, керівника сімейної амбулаторії, знайти такого фахівця. Друге, я коли була міністром, ми вже фактично завершили перемовини і вже були підготовлені мобільні сімейні амбулаторії. Тобто тоді, коли в певному населеному пункті немає, і ми не можемо знайти лікаря, і там 400 населення загалом, тобто це навіть не вистачає для повного одної сімейного лікаря навантаження, щоб туди приїжджала мобільна амбулаторія. І насправді це вже було на фінальній стадії. Тобто це на сьогодні можливо. Щось ми не чули, щоб таке працювало. Власне, це є питання, знову ж таки, чому місцева влада не хоче дати можливість вибору лікаря, а друге – доступу до сімейного лікаря, особливо в даний момент. Місцева влада працює проти власного народу? А вони просто не розуміють своєї зони відповідальності. І коли я чую, коли я це говорю, мені кажуть, ну це ви просто перекладаєте відповідальність. Кажу, ні, у нас законодавство так передбачено, у нас є децентралізація. Ну окей, але дивіться, на такі випадки, наприклад, МОЗ відкрив гарячі лінії, навіть як окрема ковідна лінія, і дуже багато скарг, що вони неналежним чином або взагалі не відповідають, або надають консультації так, що було, що не було. І тут питання, от, власне, можливо, навіть на рівні МОЗ хоча б цими гарячими лініями належно забезпечити громадян. Невже це так важко? Абсолютно з вами згідна. І для цього, власне, була і гаряча лінія урядова, теж долучена до цього питання. Я навіть номер на пам'ять пам'ятаю. Ми навіть його набирали. 0820-60-19. Це дуже добре про номер, але я дійсно згідна з тим, що коли недостатньо лише номер знати, зателефонувати, і щоб, щоб його потім правильно обробити. І ще додзвонитися теж буває. Але в більшості скарг відповідальність в кінці кінців лежить на місцевій владі. Тобто дуже часто кажуть, місцева влада, розберіться з цим питанням. Сходіть і з'ясуйте, чому там дирка в підлозі в палаті, чому там пацієнта не госпіталізують. І це процес, знаєте, дуже такий довгий. В Київ з Києва. Коли кожен громадянин, кожен буде розуміти, що це насправді дві зупинки тролейбусом, і тут громадська приймальна мера, чи міської ради, швидше буде багато чого реалізовуватись. Але я згідна з тим, що контроль і центральна влада на сьогодні дуже сильно працює. Більше ще до кінця, ще в регіонах, скажімо так, звертають увагу, якщо приходить щось зверху. Тому скаржитись і туди, і туди. Щодо взагалі того, як лікарям насправді відстояти свої права, навіть зараз буде збільшити фінансування, буде можливість мати більшу зарплату. Є все одно ризики, що певні керівники лікарень не будуть піднімати. І це необхідно, знову ж таки, відстоювати свої права. Якщо кожен не буде відстоювати свої права, лікар, буде важко захистити його права комусь зі сторони. А кому не піднімуть? Це вже головні лікарі на місцях будуть вирішувати? Так. Тобто, іти до головного лікаря і питатися, де мої гроші. І місцева влада має це контролювати, знову ж таки, так само. Дякуємо дуже, що долучилися до нашого ефіру. З нами була Зоряна Скалецька, екс-міністерка охорони здоров'я. Ну і ми продовжимо вже за мить говорити про тарифи на газ. Про рішення уряду зменшити їх і про інші актуальні політичні і неполітичні питання. Залишайтеся Суспільним, дізнаєтеся про все.